Балансувати – завдання не з простих. І без командної роботи втримати баланс неможливо. У цьому й суть вправи на тренажері «Плід-балансир» на занятті закарпатських гвардійців. Мені кажеться, ви там ролі взагалі не граєте. 20 секунд. Аби подолати тренажер лижі, потрібна злагодженість дій і одночасні рухи. А ще йти синхронно у повній тиші. Один з найважчих тренажерів – вертикальна сітка. Адже завдання – переправити всіх бійців через цю перепону і не зачепити ні саму сітку, ні опори, які її тримають. Поповіче нормально можна. Для парного проходження важливий кожен рух напарника та вербальні комунікативні навички. А от переправити весь підрозділ за допомогою підвісної колоди можна лише розуміючи один одного без слів. Ці заняття корисні, вони укріпляють морально-психологічний дух, згуртовують наш підрозділ. Ми більш один одного пізнаємо в різних ситуаціях морально-психологічних. Довіра. Більш розвивається довіра до людей, з якими ти працюєш, з якими ти постійно контактуєш. Ось, ну, загалом довіра розвивається більше. Коли ти будеш в якійсь небезпечні ситуації, ти будеш знати, що ти можеш довіритися своєму товаришу, що він тебе не підведе. Тренажер падіння на довіру – випробування для сміливців. Боєць має з висоти людського зросту впасти спиною на руки своїх побратимів. Це вимагає неабиякої довіри до товаришів. Ось маємо замочок. О, є! Довіра, розуміння один одного без слів, навички корисні для військових не менш за вишкіл. А досягти цього можна лише постійною практикою. Сподобалось найбільше – це вільне падіння. Це не вперше, бо раніше ми проходили на КМБ ці заняття. Так же само були індиктичні заняття. В перший раз було трошки страшнувато, бо боявся, що не втримують, впустять. А зараз це з легкістю можна зробити. Аби зміцнити довіру в колективі, психологи регулярно проводять такі заняття по командоутворенню із закарпатськими гвардійцями. Адже для військових важлива згуртованість підрозділу. Проведено заняття по командоутворенню з нашими військовослужбовцями. Ефективність даних занять полягає у налагодженні комунікації між бійцями, формуванню підтримки та довіри у підрозділі, спільному успішному виконанні завдань, поставлених перед підрозділом. Для психолога дане заняття дає можливість виявити неформальних лідерів, аутсайдерів та оцінити емоційний фон та клімат. Працюють психологи з гвардійцями на всіх етапах служби. Практикують не тільки групові заняття, а й індивідуальні бесіди, вивчення психоемоційного стану бійців та ступінь готовності до виконання завдань.